10 років в'язниці загрожує буковинцю, котрий виїхав на колію, не переконавшись в безпечності проїзду. Трагедія сталася цьогоріч влітку у Мамаївцях. 62-річний водій віз 20 робітників місцевої птахофабрики. Чоловік виїхав на колію і в цю мить у пасажирський автобус врізався тепловоз. У результаті загинули двоє людей, ще четверо постраждали. Досудове слідство встановило, що водій проявив неуважність та самовпевненість. Обвинувальний акт прокуратура області передала до суду.